2 квітня у Львівській митрополичій базиліці у спільні Пресвятої Діви Марії архієпископ Мячеслав Мокшицький очолив урочисту святу месу вербної неділі. Цей день за тиждень до Пасхи є згадкою в'їзду Ісуса до Єрусалиму. Свята меса у всіх храмах розпочинається освяченням вербних гілок і процесією до храму. А на літургії слова читають на голоси уривок з Євангелії про страсті Христові. У Львові освячення верби відбулося традиційно під пам'ятною таблицею святого Яна Павла II, а тоді віряни та духовенство вирушили урочистою ходою навколо храму. Євхаристія завершилася великопісним молебнем «Гіркі жалі» перед пресвятими дарами, а також благословенням вірян на плідне, глибоке, духовне переживання страсного тижня, який, власне, розпочався у вербну неділю. Пані, не єстем годжин, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Четвертого квітня у Великий вівторок у Львівській митрополичій базиліці у спільні Пресвятої Діви Марії відбулася конгрегація священників і богопосвячених осіб Львівської архідіецезії. У Великий вівторок священники з усієї дієцезії з'їжджаються до Кафедрального собору, аби разом із своїм ординарієм служити святу месу освячення мира. Святкування меси мира є особливим свідченням єдності церкви, показує повноту священничої влади єпископа і єдності з ним всіх священників. Під час святої меси священники відновлюють свої обітниці, які давали під час рукоположення. Архієпископ Мячеслав Мокшицький освятив оливу хворих і оливу катехуменів і хризму. Олію, яка впродовж року використовуватиметься під час таїнства хрещення, миропомазання і священства. Під час цієї меси був також освячений єлей для таїнства єлеопомазання хворих і єлей катехуменів, які після святої меси священники забрали до своїх парафій. Нех Твоє święте благословенство справи, би тен олей став się охроną для ciała, duszy i ducha każdego, kto będzie nim namaszczony. Przyjmij łaskawie hołd radosnej wdzięczności, jaki Ci składa przez nasze usta Kościół pełen wesela. Niech go przeniknie moc Ducha Świętego za współdziałaniem potęgi Chrystusa, Twojego Syna. У середу 5 квітня відбулися похоронні урочистості пані Марії Борис, мами сестри Вероніки Борис, яка служить у Львівському дитячому будинку номер 2, що по вулиці Антоновича, уже понад 20 років. Пані Марія відійшла додому отця у віці 73 років, проживши достойне життя, як ревна християнка, дружина, мама і бабуся. Декілька років тому подружжя Марії та Василя Амборис були відзначені медаллю блаженного Якова Стрепи за особливий вклад у збереження та відновлення парафіяльного храму в родинному селі Трибухівці. Похоронні урочистості 5 квітня очолив єпископ-помічник Едвард Кама у співслужінні з священниками Чортківського деканату і отцями зі Львова. Віддати останню шану пані Марії Борис прибула її велика родина – парафіяни, односельчани, співсестри із громадження, до якого належить донька померлої, сестра Вероніка, а також сестри із громадження непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії із Язлівця. І це завжди для нас є питання, чому стільки сьогодні жертв, чому люди помирають. І тут для нас, брати і сестри, найкращою відповіддю є смерть нашого Спасителя. Ми якраз зараз переживаємо час Великого Посту. Підходимо до найважливішої події, коли Ісус заради нас віддає своє життя, іде на страждання аж до
смерті на хресті, де його розпинають за наші гріхи. Він помирає, щоб помер в нас гріх. І це для нас теж такий важливий момент, щоб зрозуміти, що смерть, якої ми так боїмося, бо про неї мало знаємо, вона не є чимось страшним. Наприклад, святий Франциск Асізький називає смерть сестрою, тому що він, живучи з Богом, настільки очікує цього переходу з цього земного життя до наступного, до життя вічного через смерть, що він, можна сказати, якби очікує на неї. І сьогодні, коли ми молимо за святої пам'яті Марії, можемо сказати, що сестра смерть забрала її. Вона зараз переходить з цього земного життя до життя вічного. Шостого квітня урочистою літургією Вечері Господньої розпочалося пасхальне тридення у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії. Святу месу очолив львівський митрополит архієпископ Мячеслав Мокшицький. Після літургії слова, згідно з традицією, яку започаткував сам Христос на останній вечері, архієпископ зняв літургійні шати, аби омити та поцілувати ноги 12 чоловікам, як Ісус, апостолам. Після завершення святої меси святі дари були перенесені до темниці, а з вівтарів зняті всі покривала до Великої Суботи. Вже традиційно у Великий Четвер молодь від імені цілої парафії привітала священників та єпископів з днем встановлення таїнств священства та Євхаристії. Єпископів, помічників Леона та Едварда, щоб вони через дію Святого Духа Oh,
Літургія страстей Господніх у Львівській катедрі відбулася 7 квітня. Урочисте богослужіння Страсної п'ятниці – це єдиний день у літургійному році, коли не звершується свята меса, а замість неї відбувається богослужіння страстей Христових, під час якого читається Євангеліє від Йоанна про страждання і смерть Ісуса Христа і відбувається поклоніння дереву Христа, на якому розп'ятий Ісус. Літургія страстей Господніх завершилася перенесенням пресвятих дарів до інсталяції гробу Господнього, де вони залишалися до неділі Воскресіння. Aby zgromadziły się na czuwanie i modlitwę. Jeśli tak będziemy obchodzić pamiątkę Paschy Pana, słuchając Słowa Bożego i sprawując święte obrzędy, możemy mieć nadzieję, że otrzymamy udział w zwycięstwie Chrystusa nad śmiercią і засипаємо. Добре, послухайте. Свято Христуса, Пасхальна вігілія у митрополичій базиліці відбулася ввечері суботи 8 квітня. О 18 годині перед головним входом до катедри винесено пасхал – велику воскову свічку, яка є знаком і символом воскреслого Ісуса. Архієпископ Мячеслав Мокшицький розмістив на пасхалі 5 цвяхів, які символізують рани Христа, і актуальну дату, що є літургійним знаком присутності Бога в історії людини. Далі пасхал запалили від освяченого вогню, розкладеного перед входом катедри. Під час процесії вогонь від посвяченого пасхала розійшовся по свічках вірян, присутніх на службі. Після унікальної, спеціально до пасхального надвечір'я складеної літургії світла, відбулася літургія слова, після якої настав час відновлення обітниць хрещення. На завершення пасхальної вігілії архієпископ Мячеслав Мокшицький привітав із великодніми святами усіх вірян. Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. Alleluja, alleluja.
На світанку пасхальної неділі 9 квітня радісні дзвони на вежі митрополичої базиліки у Львові сповістили про добру новину. Рівно о 7 ранку розпочалася резурекційна процесія довкола кафедрального собору, яку з присвятими дарами очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Хрест із червоною петрахіллю, який несли на початку процесії, символізує перемогу Христа над смертю. Під час святої меси архієпископ М'ячеслав Мокшицький у своїй проповіді закликав усіх вірних нести пасхальну радість і правду про воскресіння також у своє щоденне життя, до своїх родин і середовищ, а передусім туди, де біль і страждання. Значення воскресіння Ісуса сьогодні особливо можемо помічати через страждання, які принесла нам війна. Незважаючи на війну, яка триває, в цей день Великодня ми хочемо повторювати слова воскреслого Ісуса і закликати: «Мир вам, що воюєте на сході, мир вам, хто живе серед руїн своїх домівок, мир вам, що оплакуєте своїх близьких, миру тобі, Україно». Цей крик сьогодні є голосом відчаю і надії, голос туги і надії, голос страждання і болю, які ми несемо як свідки воскресіння, тобто перемоги. Архієпископ М'ячеслав Мокшицький побажав усім вірним мирних і спокійних та благодатних пасхальних свят. Ми дякуємо за життя. Життям вам радосного алелуя, смачного święconego і покой тобі, Україно. Dzieci, młodzieży, gromadzimy się w tym czasie dosyć trudnym na tym naszym corocznym odpuście Miłosierdzia Bożego tu w tym przepięknym kościółku w Rzęsnej. Jest to dla nas też okazja, aby po raz kolejny, może teraz bardziej świadomie, głęboko zaprosić Jezusa do swojego życia przez to wezwanie świętej siostry Faustyny: Jezu, ufam Tobie. 15 квітня на Рясному у Львові римокатолики урочисто переживали храмове свято на честь Божого Милосердя. У цей день спільна молитва була присвячена проханням про перемогу і завершення війни. Урочисту літургію очолив єпископ-помічник Едвард Кава разом із священниками Львівського деканату на чолі з отцем прилатом Яном Ніколем, настоятелем катедри. Під час святої меси єпископ Едвард поділився своїми роздумами про те, яке значення може мати Боже Милосердя в житті людини. Адже Бог – це той, хто допомагає людині пройти через найбільші випробування. Сьогодні ми дуже потребуємо зустрічі із Ісусом Милосердним. Треба, щоб ми сьогодні не боялися доторкнутися до воскреслого Ісуса, бачити Його рани, прикладати палець, тобто брати участь у Його ранах. Сьогодні ми, як український народ, дуже страждаємо через війну, маємо багато жертв. ЗМІ про це не говорять. Подивіться на щоденні похорони, подивіться на поранених. Лікарні переповнені. Скільки духовно зранених осіб. Дорогі, ми потребуватимемо такого інтенсивного духовного зцілення протягом наступних 20-25 років, і тому сьогодні для нас важливо зрозуміти, наскільки важливою є зустріч із Ісусом Милосердним. Ми, віруючи, повинні знову пережити цю зустріч із Ісусом Милосердним, аби допомагати іншим. На завершення відпустової літургії парафіяни храму Божого Милосердя молилися при присвятих дарах коронкою до Божого Милосердя. Після відпустової процесії навколо храму єпископ Едвард Кава освятив кухню для бідних імені святого Йосифа Більчевського, яка повстала завдяки ініціативі та фінансовій підтримці отця Єжего Колясінського з парафії Певель Вєлька, діцезії Більськобява та завзятій праці і допомозі парафіян. До речі, це уже четверта кухня у Львівському деканаті, яка годує біженців та найбідніших мешканців Львова.
jakichkolwiek dobrach przemijających i naucz nas zrozumienia, że tylko Ty jesteś jedynym źródłem mądrości, naszym celem i dajesz życie wieczne. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego. Chwalę Ciebie, Panie. Ciebie też trzeba. Nawet ekspres jest. Wszystkie tam. Неділя Божого Милосердя у Львівській катедрі. 16 квітня митрополича базиліка Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові відзначила своє друге храмове свято, адже Львівська латинська катедра є також санктуарієм Божого Милосердя. Урочисту відпустову суму цього дня очолив отець Петро Ворва, настоятель парафії Святої Терезки від Дитятка Ісус, що у Брюховичах. Під час проповіді отець Петро наголосив на тому, що свято Божого Милосердя – це радісне свято, адже у цей день Ісус ще раз нагадує нам, що любить нас такими, якими ми є, грішників, і готовий приймати нас і нам прощати. Після завершення святої меси молитва тривала перед виставленими присвятими дарами. Вірні молилися коронкою до Божого Милосердя в інтенції миру та перемоги України. На сам кінець свята Божого Милосердя відбулася урочиста процесія навколо храму. Вища духовна семінарія Святого Йосифа у Львові-Брюховичах гостинно відчинила двері для хлопців, які роздумують над своїм покликанням до священства. Від 21 до 23 квітня вихователі і семінаристи семінарії проводили уже вчетверте зустріч під назвою «Стань семінаристом на 3 дні». До участі зголосилося 9 юнаків віком від 16 років із різних парафій Львівської архідіецезії. Міністранти з Тернополя, Івано-Франківська, Перемишлян, Яричева, Земної води та Рудок мали нагоду прожити 3 дні як семінаристи. Ранній підйом, молитви і медитації над Божим Словом, праця та інші обов'язки, а також відпочинок і святі меси. Кожен учасник мав за собою закріпленого ангела-охоронця, когось із семінаристів, хто все показував і розповідав, ділився своїм досвідом і супроводжував гостя впродовж цих днів. Щороку після такої зустрічі хтось із учасників вступає до семінарії завдяки досвіду, здобутому впродовж цих днів, а також можливості особисто побачити життя семінаристів зсередини. Я думав, що вони чуть-чуть більше сну мають. Ну, мені приємно, тому що тут є графік, тут є дисципліна. Аж туди все так розписано, там по хвилинам. Особисто я насправді сюди їхав для того, щоб швидше поговорити з Богом, щоб запитатися в нього, чого він насправді від мене хоче, щоб могти з ним, знаєте, так мати час таких роздумів та таких медитацій з ним, щоб розуміти і мати такий час спокою, щоб поговорити з ним. І вдається? І мені вдається, так, мені подобається насправді, і я його слухаю зараз, нехай він мені щось говорить. В цьому році до нас завітало 9 хлопців з різних парафій, з різних населених пунктів. Є хлопці з Тернополя, з Івано-Франківська, з Рудок, Новий Яричів, Зимна Вода, ну, переважно з околиці Львова, і так само двоє, один з Тернопільської області і один з Івано-Франківської області. Ну, загалом, на мій погляд, хлопці переживають з таким великим ентузіазмом. Бачу в їхніх очах таку цікавість. Більшість із них справді хотіли побачити закулісся семінарійного життя. Натомість, скільки з них справді має намір вступити в семінарію, то це вже час покажуть
адже це не тільки наша справа, але й Божа справа. Хтось, напевно, тішиться. Були такі, да, що їм було от приємно, цікаво, вони під враженням. Де для когось вже вкотре він перебуває в нас на цій акції «Стань семінаристом на 3 дні». Ось, тому вони тільки поповнюють свій досвід. Шостого квітня у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла родина, парафіяльна спільнота і громада міста попрощалися із новітніми героями України Андрієм Матесом та Володимиром Савкою. Чин похорону звершив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава у співслужінні із настоятелем гарнізонного храму отцем Тарасом Михальчуком і отцем Юзефом Куцом, військовими капеланами і священниками із парафії Львова. Ми знаємо, що в цьому стражданні, в цьому горі, в цій смерті наших захисників, наших героїв, Андрія, Володимира, яких сьогодні віддаємо кожного серцю, Бог дає нам надію. Ця смерть не буде марною. Ця смерть тих двох захисників, тих двох героїв принесе свій плід. І сьогодні кормовуємо за них. Коли віддаємо їх Божому милосердю, коли молимося, що Господь прийняв їх до радості вічного світла, щоб вони перебували там, де прагнули бути ціле своє життя, за що віддали своє життя. Андрій Матис служив прикордонником. До того брав участь у громадському житті винників, молився у санктуарії Матері Божої Винниківської. Володимир Савка боровся із російськими окупантами в лавах 63-ї окремої механізованої бригади Корпусу резерву Збройних сил України. Поховали героїв на Личаківському цвинтарі. Католицький священник, який поєднував науку і віру. У Львові вшанували пам'ять видатного епідеміолога отця Генріха Мосінга, який створив вакцину проти плямистого тифу. Зустріч пройшла 27 квітня у залі Науково-дослідницького інституту епідеміології та гігієни Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Серед запрошених гостей були вихованці доктора Мосінга, а також архієпископ В'ячеслав Мокшицький і консул Генеральної Республіки Польща у Львові пані Еліза Дзвонкевич. Також під час цієї зустрічі відбулася презентація фільму «Приборкувач Вошіп» Рудольф Вайгль, режисера і продюсера Едварда Занюка про відомого львівського вченого польського походження, який винайшов вакцину від тифу, доктора Генріха Мосінга. Її життя і творчий шлях були безпосередньо пов'язані із профілактичною медициною.